Тата и маму, слава богу. Вот сюда можно чуть так подняться поближе, послухати сейчас. Вот такая граната йде для двух солдат. Для двух солдат одна граната йде, в боєкомплект. От її тактико-технічні характеристики. Прошу, дивіться тут, значить, що вона стріляє в нас на 200 метрів, стріляє на 200 метрів, а прицільна дальність до 35 метрів. Вага 2,6 кілограма, габарити ви бачите, яка вона є. Вона для боротьби з танками, і другими. Маленька, невеличка. Да. От зараз він вам покаже. Практично, в дії, практично як вона працює. Як стріляє ця граната. Як вона працює. Будь ласка. Справу виконує капітан Затинайченко. До бою. Давай. Я тут вам вже показали. Да. Да. Ззаді не треба стояти. Броня пробиваємось до 300 мм. Майже любий танк вона пробиває, ця граната. Пробиває. Боєкомплект сюди входить 20 гранат. При солдаті носиться 3 і його помічники 2. Таким чином 5 гранат він має постійно при собі. А решта возиться там на транспорті, в підрозділах і тому подобне. Пропонується також виконати практичну вправу. Ця трошки сильніше гухає, тому я попрошу уші прикрити. До бою. Справу виконує старший лейтенант Солопов. Потім доложимо вам. Товарищ полковник, можна ви трошки в сторону? Там не можна стріляти. Відійдіть, все. Відійдіть трошки в сторону, щоб я пішов. Прошу. Значить, особок був готовий. Погодь. От теж протитанкова граната. Протитанка. Повторить. Вистріл. Наблюдай. Огонь. Дай. Вистріл. Бачили дірку? Дай. Пані і панове, двоствольний гранатомет ГП-25, призначений для боротьби з піхотою противника, гранатою, осколочна граната, з радіусом сплошного враження до 6 метрів, сплошне враження, якщо вам пало, то 6 метрів враження, дальність стрільби 400 метрів, ці гранати, тактико-технічні характеристики, от тут бачите, на ній написано. Зараз практично... Покажи гранату, от в нього гранати є, тобто якщо, допустимо, може напряму, вона отак стріляє, через гори, за долини, він от сюди зарядить час і буде стріляти з автомата, але цим гранатометом. А впереді от там мішені, подивіться, всі, отам група мішені, треба її поразити. От зараз ви подивіться, будь ласка. До бою. Так, чуть-чуть стороночку так стаємо, ага, от зараз можна наблюдати. При готовності доповісти. Подивіться, як вона, як камінець летить, можна на неї наблюдати. Наблюдать можна в полюті. Ні, можна вже. Можна вже. На віддаловий до бою готов. Огонь. Бачите, вон полетіло, дивіться. О. Зараз розірветься. І ще одна. Да, тут в залежності від дальності. У нього приціл. І він прицілив примірно. Дополнительний, так, от зліва. Він цілиться, оце ж він цілиться. Кожен може з цієї штучки. До бою готов. Якщо є бажання. О, дивіться.
Сейчас я наблюдаю. Якраз попав туди, куди треба. Якраз по центру. Там вже, мені здається, то дуже тройка така. Вот вона летить і видно, як летить. О! Вже не витримаєш. Вона осколочна. Осколочна. І там в радіусі 50 метрів. Ти можливо і ручний покидати. Метрів, може стріляти і мортирною навісною, може, як бачите зараз, от, через механічний прицел, знаходиться на зброєнні в нашому корпусі, вага його взагалі 30 кілограмів, ємкость магазина 29 штук, 29 патронів кожна снаряжається, стріляє очередями, розрахунок 3 чоловіка, практично справу, вправу виконає майор Ісаєнко. Так, можна чуть-чуть звідси пройдіть, будь ласка. Тут вуха треба затикати. Стоп, товариш майор. Віталік. Ні, от дивіться, теж нічого страшного тут нема. Віталік, мішені ті ж самі, ті ж група. Група. Вітіля знизу. Та ж полковник стрільби готовий. Так, наблюдаємо. О, дивіться. Там видно. Підправив наводочку і по новій стрільба. І по піхоті. Правіше чуть. Оце в руки взяти, постріляти. Буде, така можливість надана. Автоматичний? Автоматичний, так. Да. Тільки дальність трошки більша. І несуть, да. І такий же радіус враження, такий же. Все. Але автоматичний на станку, скорострільність висока. Ну це вже зброя. Скорострільність у неї до 300 вистрілів. Заряджай, покажи, як заряджається, щоб вони побачили. Готов. Так, ну. Що, ще є бажання послухати? Ну давайте. Ну, що попали? Віталій сьогодні наведе, відповідно. Стрільба готов. Вогонь. Він накрив тут. Все повністю накрито. Да, маленький град. Но все розривається в осколки. Так, все розкажуть. Ваші увазі надається. Увага, прохання послухати. Це ТТХ на цьому написано. Невеликий, значить, ємкість магазина має 40 штук. Знаходиться на озброєнні в механізованому відділенні. Магазинів переносить з собою повністю снаряжених і сам кулемет. Дальність стрільби прицільна до 1000 метрів. Праву зараз виконає прапорщик. Харитон. Прапорщик Харитон. Харитон. Покажи, як ти. Вот дивимося мішені впереді, подивіться в полі. Штам, да? Так, от стоять дві мішені. Ще раз. Там не стріляють і опускає. Ні, Ваня, то там сидить. Раз, одну за ніточку. Все, харе! На цьому пулемету. Так, значить, і розрахунок у нього вже появився. Другий номер. Вже вони стріляють, відповідно, один носить боєкомплект, а другий переносить сам пулемет. Вправу виконує товариш капітан Макаров. Відчуваєте, яка потужність. Практично для відсікання живої сили любої. Відсікає в Афганістані
от танки вот цикаю, это не надо. Вистачить. І зброя стріляє безшумно. Це спецзброя. Ми вам показуємо, що в нас теж така є. Спеціальна ця зброя. Автомат такий же нормальний, як і взагалі, але стріляє безшумно. Вправу виконує підполковник Атаманів. Так, а туди ти? Куди? Ви що, товариш полковник? Жінки то знають, що в мірі безпеки. Він стріляє, положено йому стріляти, тільки одиночний. Значить, це такий же автомат, тільки безшумний. От послухайте, як ці, значить, ісполняють закази. Це що, тут центр підготовки кілерів відкритий? І нема. А чого чергами не можна стріляти? Можна стріляти, але при цьому тоді зменшується термін служби цього предохранительного цього мечу. Він стріляє чергами, чим. Ну нема смисла чергами. Дальше і пуля інша зовсім. Пуля інша. Менша швидкість, тому оце він може цього не попадає, що. Швидко вона не розбивала. Просто такою не можна стріляти, як стоїть. Вона розіб'є швидко в тюрет. Це спеціальна пуля. От вона відповідно до цього стріляє. Як вона правильно називається? Це прибор безшумної і безпламінної стрільби. Це ще так, російською мовою. І плами немає? Немає. Ви ж бачите, ні шуму немає. ПБС так називають. ПБС. Прошу? Зараз розрядять. Зараз. Як дивиться? Вот все. Глушитель, как на машине. Трохи краще. Да, трохи краще. Ось цей обтюратор, який вона пробиває, резиновий. Це пламя забирає, це глуш. Це глушитель практично це пламя забирає. Оце пламя забирає. Там можна пламя і глуш. А вона як нова, то резини дірки немає. Немає. Пробиває. Це стріляє. Наскільки вона десь не на обтюратор рассчитан на 300 вистрілів. 300, так? 300 вистрілів обтюратор рассчитан. А потім вже вибрасує слідчий. Гума майже чи така. Що ти не спеціально спеціально? Не буде. Треба гума. Треба гума. Тому що вже нагрівається. Але вона робиться на виході гума сама. На виході. Ні, спочатку вона на початку гума, а потім вже звук. Але як вона ж тоді, чи бачите, яка вона? А, вони просто пробивають. Пробиває все. Скорість-то велика. Так. І для машини. Так. Дальше. Такої зброї. Калібр цієї винтівки 7,62. Прицільна дальність у неї. Значить, з оптичним прицілом 1300, з механічним 1200. Оптичний приціл, чотирьохкратний приціл, в 4 рази він приближає ціль, фігуру цілі, силуети. Значить, ємкість магазина 10 патронів, стріляє, як і пулемет, от що ви бачили, ПК, такими ж патронами, винтовочними патронами калібра 7,62. Потужня зброя, значить, на зброєнні механізація. Роки війни, ви знаєте, що операції робили на чудеса. І ті, хто дуже добре стріляв, вони ведуть в основному командний склад, знаєте. Бачите, дивіться, Так, уже дальше. Проходим. С моментом приближения все равно попадет. Обычно даем инспекция. Вот поднялась мишень.
Что наделать? Все. Разряжай. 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 Разряжено. Разряжено. Встать. Ну, молодцы. Может, кто скотчет, патроны ешьте. Нет, Потин, Потин. Я вас предупредил. Как попадать? Верхний, по центральной верхней угольной. Посмотрите туда. Смотрите, я буду объяснять. Видите угольник верхний по центру? Вижу. Вот место. А куда попадает человек? Это? Не, вот вся рука. Попал. Куда? Попал. Не попал. Все, что шевелится. Все, далековато. Не. Бутылка горит. О, я все в сину бачил лети. С пулемета. Оператор! Є очереди. Друге розбор. Ні одного пішло молоко. Всі очереди. Молоко? Ні, ні, все в цей. Молодець, усі. Ну, уже потом не поиграл. Из чего? Есть. Играем по порядку. Да я так понял. Слева на Дальний в углу. Далеко. Есть эти стоят две. Три мишени. Вот там далеко, да? Да, подальше. Годинник я не маю. А де мене годинник? А? Так, все? Посередині. Все?
Можно стрелять? Берем. По высоте одинаково. И по центру. Броем. И берешь, ну, трошки ниже десятки. А, и плавно спускаемся. А если вы не будете тримать, то мне будет не важно. Ну так я буду, конечно. Так. Так, о, уже все. Так. Так. Да, ну. Да не надо, ну зарядить, ну что вы. Не, стоп. Да, вот тут специально зароблено наряд. Ну, назад тянуть, так. Да, что вы балуетесь? Ну зарядить пистолет, слушайте. Что за него? На перший раз вона, у неї сили нема, затянув. Не надо, хай сама стріляє. Руку заберіть свою. Тримаем в руці, нічого страшного немає. Кінцем пальця ти нажимай на курок. Кінцем. Все, хорошо. Є мішені попадання. Заряджай. Тихо. Так, зняти назад. Так. Права рука прямая. Посадку чи бок? Постреляем. Курок рвать не надо, тянуть надо. Тихо. И чекать выстрела. Все. Так. Так, контрольный спуск, предохранитель. О, берите. Две десятки. Две десятки и шестерка. Две десятки, девятки. Две десятки и... Уже натиснул я. Стал еще раз на неї потиснуть. Та чим стукнув? Мені чую щось тепле в кишені. А то гіть. Бачили? Три десятки. А? Ти зняв? Я вже знімаю. Тренуйся. Так, а це моя? Сімерка ваша, пані Люба. Ти вже краще, бачиш? Все, можна вогонь? А ж ви попробуйте. Та раз ні. Нижче центра цілимо. Оце буде хороший кадр, бо одні дівчата стріляють. А? Оттуда можна взяти. Yeah.
Не бачу. Не можна крутитися. Все, автоматом не крути. Все, автоматом ні в якому разі. Вперед. Нажимаю. А тут ворон його. Нічого, давай стріляй, ти багато говориш. Все. Все? Больше не надо. Ну, вітаємо в своєму хрещенні. Все. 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 Ні, Віктор Миколаївич, так я стояв, ну що, я вже відчував, що щось. Треба по чуть-чуть назад спустити. Так, оказывается,